що буде проводитися з метою виявлення та вилучення комп'ютерного обладнання, в тому числі носії інформації. Заходимо, да. Заходимо. Ім. Правильно розумію? Так, заходимо сюди. А я думаю, ну, адекватне, а у вас сьогодні у вас багажник? Включайте. Ні, я йому не дзвонив. Можна подивитися? Я здати ссылку, от посилання на різні ресурси. Проведення обшуку завершено. Все можна. Ми потім дійдемо до цього. Первый есть. У нас было. Четыре. Гранада. Да. Может включаться, да? Да. Да. 20, 40, 70. Занимался мошенническими действиями. Получается, суть моей работы была яка? Создание фишинговых ссылок на банки. Відправляв в чати Вайбера під видом соціальних виплат. Кіберполіцейські викрили два злочинних угрупування, які під виглядом популярних сайтів ошукали понад 1000 громадян України. Зловмисники діяли за аналогічними схемами та привласнили понад 2 мільйони гривень. В одній групі діяло 13 осіб, в іншій – троє. Зловмисники розсилали фішингові посилання з пропозиціями отримання фінансової допомоги та отримання грошей за проданий товар на дошках оголошень. Таким чином, зловмисники дізнавалися реквізити банківських карток потерпілих та після чого виводили всі грошові кошти. Наразі членам злочинного угруповання повідомлено про підозру у вчиненні шахрайства у складі злочинної організації. Їм може загрожувати до 12 років позбавлення волі.